Добрий день, українці! Сьогодні 251-й день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Цієї ночі російські терористи завдали 4 ударів по Миколаївщині, внаслідок чого пошкоджено будівлю першої української гімназії. Інші 3 ракети влучили по території Миколаївського політехнічного коледжу. Пошкоджено поряд розташований приватний сектор та багатоквартирні будинки. ДСНС проведені аварійні роботи, з-під завалів деблоковано 2 людини. Одна жінка загинула, поранено 5 осіб. Надано допомогу 12 особам, які були заблоковані в квартирах внаслідок вибуху. Також вночі ворог атакував безпілотниками Полтавщину. Російські терористи і там завдали 4 ударів, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Уламки потрапили на складські приміщення в Полтаві, внаслідок чого виникла пожежа. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Через підступні атаки по об'єктах енергетики в Києві, на Київщині, Житомирщині, Полтавщині, Чернігівщині, Черкащині, Харківщині, Сумщині будуть вводитися аварійні обмеження. Прохання врахувати дану інформацію. Щодо деокупаційних заходів на Харківщині. Станом на сьогодні в Харківській області деокуповано 568 населених пунктів. Для оперативного вирішення проблем та прийняття рішень уже утворено 21 військову адміністрацію. В деокупованих населених пунктах області, де поки відсутнє електропостачання, створюється резервний запас обладнання та палива. Також виготовляються та закупаються засоби індивідуального обігріву для жителів громад. Тривають роботи з відновлення електроенергетичної інфраструктури на території деокупованих населених пунктів у Харківському, Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському районах Харківської області та за їхніми межами. У Вовчанську підготовлені всі котельні, вже підключено до опалення центральну районну лікарню. В Балаклеї теплові мережі вже готові до роботи. Щодо електропостачання, енергетиками відновлено електропостачання в Балаклії. В Ізюмі триває підключення електроенергії споживачам, 70% міста вже зі світлом. Відновлено електропостачання також у селищі Чкаловське. Тривають роботи з підключення споживачів в Куп'янську. На території Шевченківської та Великобурлуцької громад Куп'янського району відновлено електропостачання. Також є світло в населених пунктах Приколотне та Вільховатка. Загалом електропостачання відновлено у понад 80 тисяч споживачів. Газопостачання відновлено у понад 22 тисяч споживачів в деокупованих населених пунктах Харківщини. Роботи тривають. Доки ми повертаємо Україну на звільнені території, російські терористи намагаються нищити критичну інфраструктуру, житло мирних громадян та інші об'єкти. Пріоритетом у відновленні залишаються об'єкти критичної інфраструктури – мережі тепло, електро, водопостачання. Активно виконуються роботи з ремонту зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж та систем, зокрема теплопостачання, газопостачання, водовідведення, опалення та електричних мереж. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.